Площа біля пам'ятника козаку Рогу приблизно о 6-й вечора. Незмінний час та місце зустрічі криворізьких героїв, захисників 17-ї танкової бригади. Ті, хто дуже чекав на них, прийшли заздалегідь. Зустрічали не лише рідні та близькі, а й ті криворіжці, хто найбільше хотів подякувати кожному солдату за звитягу та захист рідної землі. Це просто наші хлопці, які нас захищають, щоб нам було мирно жити на землі. Я вважаю, що вони своє життя віддають. Спасибо Богу, що ці хлопці їдуть живі, здорові. І ось і родичі, і ми їх зустрічаємо на нашій землі. І дай Бог їм бути живими і здоровими. Найщасливіших демобілізованих військовослужбовців зустрічали цілими родинами. Він патріот, сім'я у нього, двоє дітей, воспитує. Постійно робочий завода. Тільки прийшла повістка, він одразу вже пішов без колебаній. Каждый день звоним, каждый день спрашиваем, когда, когда. С нетерпением ждем всегда. Вот большой семьей собрались. Зустрічаю брата двоюрідного. Дуже переживав цілий рік. Їздив на Майдан. Три рази оце з Майдана прапор. Це прапор з Майдану. Привіз. Об'явили мобілізацію. Пішов мобілізований в танкову бригаду нашу. Що був під Маріуполем, Авдіївкою. Ну, де він там тільки не був. В общем, ждемо, слава Богу, цілий і живий. Ждемо, кожен день думаємо, молимося. Ну, слава Богу, дождалися. Він у нас патріот, герой, і ми гордимося за нього. Що ми любимо теж свою Україну і раді, що в нас син теж підтримує. Хвилин 40 очікування на площі, і от автобуси сигналять зустрічаючим. Героїв! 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 Серед радісних родин нам вдалося відшукати патріота і майданівця, військовослужбовця танкової бригади, якого зустрічають мама з татом, брат та маленький племінник. Якусь свою функцію виконував кожен, і він значився. Тобто, що-то стоїло, що-то мог зробити, чим-то допомогти комусь. То есть чувствовал себя востребованным. Пару дней, ну пока есть какой-то там отдых такой, а потом працювати. Ще одна криворізька родина після цілого року тривожного очікування відтепер стала щасливішою. Волнение, скажем, минуты все больше, больше, больше. Ехали хорошо, дружно, все стремились домой. Потому что дома это самое главное, быть дома. Дуже чекали. С нетерпінням і довго. Така тепла зустріч у рідному місті збентежила навіть цих сталевих танкістів, наших витривалих, мужніх бійців, яких армійці між собою називають бронею війська. Ми дуже-дуже з вами соскучились і дуже раді вас бачити, чесно. Не можу, довго сльози наворачуються, чесно. Ой, що я можу сказати? Все буде добре, ми вам обіцяємо. Їхали дуже довго, але нормально, защитили Україну, все добре. Прибула чергова ротація 17-ї танкової бригади, 144 військовослужбовці, які відслужили свої терміни і звільнені, тому що був указ президента про демобілізацію. Вони якісно виконали своє завдання, інколи їм навіть приходилося робити надможливі речі. Але всі дуже, дуже якісно до цього віднеслися, з відповідальністю. Дорога додому була надзвичайно короткою, тому що це дорога додому, всі дуже хотіли побачити своїх рідних, близьких, всі дуже, дуже скучили за ними. І я більше, ніж впевнений, що зараз вони трошки відпочинуть, рідних, близьких побачать, і багато хто з них піде на контракт, тому що армія наша реально змінюється на краще, і хочуть люди служити. Дуже раді, що так от тепло нас зустрічають, що населення Кривого Рогу нас підтримує постійно на протязі всього року. Та не тільки року, ми постійно, у нас є такий лозунг «Кривбас – з'єднання єдине». І цей лозунг працює, от скільки я тут служу в бригаді в 17-й, скільки він і працює. Місто не лише радо зустрічало своїх героїв-земляків, а й допомогло із транспортом. Командування військової частини 17-ї бригади звернулося до керівництва міста з проханням організувати автобуси для перевезення демобілізованих військовослужбовців. Керівництво міста, особисто міський голова організували вирішення зазначеного питання, штаб допомоги криворізьким військовослужбовцям, які виконують військовий обов'язок, продовжує свою роботу і за дорученням міського голови знову ж організував на шлях демобілізованих військовослужбовців від частини до міста
забезпечені їх питною водою і продуктами харчування. Вся площа була заповнена позитивом, квітами та щасливими посмішками. Криворіжці навіть не поспішали розходитися заради обіймів із рідними героями, які нарешті вдома.